Сьогодні вся команда фактів майже в повному складі працювала на Кураж-базарі. Ми продавали речі тим чи іншим чином, пов'язані з телебаченням та нашим каналом. Усі вторговані гроші підуть на допомогу нашій колезі Інні Жмут, яка нині бореться з раком. На лікування потрібна немала сума – 40 тисяч євро. Половину від цієї суми вже зібрали, але треба ще стільки ж. Тому ми просимо і вашої допомоги також. Автографи від улюблених телеведучих, селфі з зірками каналу, блокноти з логотипом ICTV та всесвітньо відомий Альф. Усе це на Кураж-базарі. Є мій піджак, в якому я виходила в ефір, є мої фотографії, от. Ну і багато речей, які пов'язані з ICTV. Це перше моє вечірнє плаття, в якому я з'явилася на ICTV, робили перші фотографії, такі зв'язні, да, перша фотосесія іменно в цьому плаття. Журналісти програми «Факти» не просто продають знакові речі. Вони збирають гроші для випускового редактора Інни Жмут. Саме вона робила для вас випуски новин на 21.05 кілька років поспіль. Раніше була кореспондентом на інших каналах, і її репортажі також допомагали багатьом українцям. Втім, нині Інна не працює, вона бореться з раком. Інна, ну вона неймовірна дівчина, хто з нею працював, то розуміє, що в неї неможливо не закохатися, вона чесна, вона порядна, вона завжди допомагає. Скільки було таких ситуацій, що треба було комусь допомога, вона перша, завжди перша, тому що весь колектив її обожнює. Речі на продаж збирала вся команда фактів. Колеги принесли книжки, футболки, одяг, ручки та фотографії. Кажуть, для колеги нічого не шкода. Тут вся взагалі історія американських індіанців з картинками, англійською мовою, щирою. Я Інні, звісно, хочу допомогти. Окрім речей, тут можна придбати ексклюзивний лот, екскурсію на телеканал ICTV або заняття спортом з ведучою Інною Шевченко. Ми даємо можливість всім желаючим купити місце на Кураж-базарі і продавати свої речі, нові або старі. Но надо дати должное, що ми завжди перевіряємо качество товару. 6 курсів хіміотерапії для Інни в німецькому Гамбурзі коштують 40 тисяч євро. Ціна непідйомна для простого редактора новин. Кожен охочий може допомогти. Варто лише переказати гроші через українську біржу благодійності. Мінімальна сума пожертви – 1 гривня. В розділі документації ви можете подивитися, куди пішли гроші, счет. Також ми проходимо аудит. І ось от недавно ми пройшли аудит, у нас повністю 100% гарантія того, що кожна ваша копійка, яку ви дали на УББ, пішла по назначенню. Зараз Інна в Німеччині і як справжній журналіст робить свої включення просто з лікарняної палати. Розповідає про свої перші пігулки. Колеги-телевізійники, які зазвичай мчать на допомогу простим українцям, тепер просять підтримку у своїх глядачів. Ваша гривня може врятувати життя. Катерина Рудешко, Валерій Герасименко, «Факти», ICTV.